Всім привіт! Пропонуємо вам лоти кросівок від бренду Кріві. До лоті 15 пар, 13 жіночих та 2 чоловічі. Чоловічі 42 та 45 розміру, жіночі від 38 до 41. Це чоловіча 42 розмір. І 45 розміру. Тепер жіночі. Це у нас 38-й. Така пара одна у лоті. А таких 5 пар у лоті, розмір 1,39, 38, 37 та 40. Така пара, їх у лоті 4. Розміри 37-й 1, 1-40-й, 2-40-х та 1-41-й. І остання пара, їх у лоті 3 штуки, 38-й розмір, 39-й та 41-й. Лот коштує 4220 гривень, вартість однієї пари 281 гривня.